Енергетика. Всі критичні інфраструктурні об'єкти взяті під підвищену охорону, і все працює, знову ж таки, під наглядом держави. Тобто, маємо на сьогодні абсолютно керовану ситуацію в Україні. Це ключове. І нарешті, головне, про що я хочу сказати, на сьогодні вже зрозумілий сценарій, базовий, фундаментальний сценарій спецоперації Російської Федерації. Єдина ціль – зайти в Київ і знищити керівництво України, знищити особисто президента Володимира Зеленського. Тільки це є ціллю спецоперації. Ви маєте це зрозуміти. І тому йде такий шалений тиск саме на Київ. І тому президент Володимир Зеленський залишається в Києві, бо він має показати, що таке стійкість українського народу. Найбільше небезпека зараз зараз розвивається з напрямку Димир-Іванків. Тобто це північний захід від Києва. Там бої зараз вже йдуть в районах населених пунктів Гостомель, Ворзель і Буча. Спробують наступати російські війська, але там наші механізовані частини десантні виставили надійний заслон, знищено декілька вертольотів противника і щонайменше одна колона бойової техніки, працювали джавеліни якраз. Київ готується до оборони. Що стосується Чернігівської та Сумської області. В Чернігівській області наші війська зупинили наступ противника, зараз там активних дій не ведеться, противник накопичує резерви. На Сумській області так само противник накопичує резерви, перегруповується, готується до спроби подальшого наступу, але там надійно тримають оборону. За ці напрямки ми можемо хвилюватися менше, ніж за будь-які інші. Харків тримається, зранку відбили ще одну атаку, спробу наступу, і Харків завжди був особливим містом до другої столиці України, і там ворог, я думаю, не пройде. Тримається вся зона операції об'єднаних сил. Зараз противник практично там не наступає. Йдуть певні альтерійські дуелі. Що стосується Мелітополя, там ситуація неоднозначна. На окраїнах міста є російські війська, які пройшли з Криму, але іншу частину утримують українські військові, які тримають оборону, не дають просуватися далі в бік Маріуполя. Херсон. Значить, російські війська спробують перетнути річку Дніпро, шукають шляхи після того, як був знищений Андріївський мост, відомий. Наші війська тримають оборону на правому березі. Ситуація керована і поки там говорити про те, що противник прорвався або наступає далі, сенсу нема. Зранку було декілька повітряних ударів, зокрема по місту Київ. Наші сили ППО збили щонайменше дві крилаті ракети і один літак типу Су-27. Льотчик потрапив в полон, зараз його допитують.